16 лютого 2023 року Льотка Микола Данилович святкує свій 70-річний ювілей. Микола Данилович після закінчення Київського інституту інженерів цивільної авіації з 1978 року працює в Черкаському аеропорту. Свою трудову діяльність розпочав авіаційним техніком, так як в той час не було вакантних інженерних місць. Обслуговував літаки Ан-2, Ан-24, реактивні літаки Як-40 та гелікоптери Мі-2. З часом працював на різних керівних посадах, починаючи з інженера технічного відділу авіаційно-технічної бази до заступника директора з авіаційної безпеки. Свою роботу тісно пов'язував з технічною творчістю та технічним прогресом. Щиро вітаємо Миколу Даниловича з ювілеєм! Зважаючи на походження, є у кожного день народження, і у бідного, і в заможного день народження, є у кожного, і у бідного, і в заможного день народження. Є у кожного. А сьогодні твій святковий день. За широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, тости, тости. Хай танцюють гості, гості, гості. І лунає пісня, наша пісня. Скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову. Вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Ми усі тебе поважаємо і шануємо, і бажаємо, щоб століт тобі ще любилося, щоб збулося все, що наснилося, щоб століт тобі ще любилося, щоб збулося все, що наснилося. А сьогодні твій святковий день. За широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, тости, тости. Хай танцюють гості, гості, гості. І лунає пісня, наша пісня. Скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову. Вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. А сьогодні твій святковий день. За широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, тости, тости. Хай танцюють гості, гості, гості. І лунає пісня, наша пісня. Скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову. Вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову. Вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край.